7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських захисників поранили на Донбасі. За минулу добу бойовики 4 рази відкривали вогонь по наших позиціях, атакували з протитанкових ракетних комплексів, БМП, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Стріляли поблизу Шумів, Кіндрашівської, Нової, Водяного та Невельського. Надзвичайна подія в аеропорту Одеси. У літака, який прибув зі Стамбула, під час приземлення підломилася передня стійка шасі. Як наслідок, борт викотився за межі своєї смуги. Пілоти екстрено висадили усіх пасажирів через надувні трапи. Інцидент стався через сильний боковий вітер, який під час посадки підломив передню стійку шасі. Йдеться у повідомленні міжнародного аеропорту Одеса. У Гаазі почалися перші слухання за позовом України проти Росії у справі про порушення імунітету 3 українських суден та членів екіпажів. Процес відбувався в закритому режимі. На засіданні вирішували процедурні питання, часові рамки, доступ до матеріалів і регламент трибуналу. Згодом розпочнеться розгляд справи по суті. В українському МЗС раніше висловлювали сподівання, що суд визнає факт порушення Росією міжнародного права і зобов'яже Москву сплатити компенсацію. У Світловодську на Кіровоградщині більшість будинків досі без тепла. Через холоднечу канікули у школярів не закінчуються, а до садочків батьки дітей не пускають. У чому причина та коли дадуть тепло, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Вихованці Світловодського дитсадка бігають не для забавки, а щоб не замерзнути. Температура в групах ледве піднімається вище 10 градусів тепла. Як було тепло, не так було холодно на дворі. Ми ходили гуляти в парк, там затишніше. А зараз навіть на дворі немає де погрітися. Через відсутність тепла 9 шкіл Світловодська досі на вимушених канікулах. До опалення в 40-тисячному місті підключили ледве третину будинків. Зрив опалювального сезону у Світловодську стався через 50-мільйонний борг приватного теплопостачальника перед Нафтогазом. Газовики відмовились надавати підприємству Світловодськ побут номінації на паливо. Аби зрушити ситуацію з місця, 2 тижні тому містяни навіть виходили на масову акцію протесту. Власник компанії намагався виправдатись перед ними, але обурений натовп слухати його не схотів. Під тиском громадськості компанія почала гасити борги перед Нафтогазом. Для цього місто та область виділили приватникам авансом понад 7 мільйонів гривень. Минулого тижня котельні почали запускати, однак з'явилися численні пориви, адже літом гідровипробування підприємство не проводило. Через відсутність у приватників ремонтних бригад місто було змушено залучити до ліквідації поривів свої комунальні служби. Вони проведуть земляні роботи, розкопають, а ми будемо заварювати або ремонтувати. Окрім ліквідації поривів, у міста є ще одна проблема – повернути у власність громади 5 котельних. Влітку з подачі міського голови Світловодськ побут присвоїв їх собі. Цю оборудку вже розслідує прокуратура. Мера на час слідства відсторонили від посади, а міськрада судиться з підприємством за комунальну власність. Сьогодні кримінальне провадження апеляції. Міський голова скаржує ухвалу про його відсторонення. Які будуть результати, я не знаю, але подальша доля підприємства, ви бачите, воно напівмертве. Якщо котельні місту вдасться повернути, то наступний опалювальний сезон Світловодськ почне вже з комунальним теплопостачальником. Поки ж у місті сподіваються, що в найближчі дні всі пориви в мережі ліквідують і в домівках нарешті з'явиться тепло. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. А в Новояворівську нарешті подали тепло. Тим часом у Новому Роздолі ремонтні роботи тривають. Бригади працюють безперервно, щоб ліквідувати 4 пориви на трасах. Запуск опалення запланували на сьогодні. Нагадаю, у цих 2 містах на Львівщині було зірвано опалювальний сезон. Приватна компанія, яка керувала теплоцентралями, заборгувала людям зарплату майже за півроку. Частина співробітників звільнилася, інша відмовилася починати опалювальний сезон. Минулого тижня у ситуацію втрутився уряд, призначили нового управителя, це «Нафтогаз України». На роботу повернулися майже 300 колишніх працівників. До Дня Гідності і Свободи, який напередодні відзначили в Україні, у столиці відкрили виставковий простір М3 – Майдан, музей, меморіал. Спорудили його на місці, де в майбутньому з'явиться пам'ятний комплекс Героїв Небесної Сотні. Спеціальна мапа, світлини і речі учасників тих подій розповідають про всі етапи Революції Гідності. Магда Кривов'яз бачила експозицію.
Тут ви можете побачити плакат, де є розміщені прізвища усіх героїв Небесної Сотні. Тут є 107. У цьому виставковому павільйоні «Просто неба» з фотокарток зібрана вся історія Революції Гідності. Кожен поверх розповідає про окремий період Майдану. Розповідаємо про те, про ті трагічні події, які мали місце. Найбільш трагічні – це в період з 18 по 20 лютого, коли, власне, загинула найбільша кількість мирних протестувальників. Цю виставку організував Національний музей Революції Гідності. На сьогодні в його фонді понад 4 тисячі експонатів, кожен зі своєю історією. Це особисті речі героїв Майдану, каски, щити і витвори мистецтва. Всі наші потуги, як музейної команди, якраз і спрямовані, аби Україна нарешті здобула сучасне приміщення не лише для зберігання колекції, а по суті для того, щоб ці предмети, ці речі розповіли свої історії. Люди й досі, 6 років по тому, приносять артефакти. Це лялька, ви бачите, в національному одязі, яку нам подарував голова профспілки машинобудівників. Вона пережила пожежу. Більшість експонатів наразі зберігають на складах в інших музеях. Власної будівлі установа ще немає. Рік тому вдалося відкрити інформаційно-виставковий центр у будинку профспілок. Відтоді тут прийняли майже 100 тисяч відвідувачів. І хоча проєкт меморіалу героїв Небесної Сотні, де буде розташований музей, уже затвердили, але через слідчі дії щодо подій на Майдані земельна ділянка під будівництво комплексу нині під арештом. Минулого року Генпрокуратура визначала певні терміни, які там вкладалися у межах кількох місяців, що вона завершить слідчі експерименти. Але з розгортанням подій, особливо от ми бачимо політична ця нестабільність, зміна політичної влади, вона вносить теж якісь свої певні корективи в самій Генеральній прокуратурі, тобто з передачі справ до ДБР. І це теж ставить під загрозу ефективне і швидке розслідування. Виставковий центр відкрили саме на тому місці, де й буде приміщення музею. Організатори кажуть, громадський простір тут буде, доки не зведуть будівлі. Революція Гідності показала, що українці готові відстоювати демократичні цінності, готові відстоювати свою гідність і своє право жити вільними на своїй землі. Магда Краєв'яз, Павло Лисенко, Василь Міновщиков. Новини, телеканал Інтер. Прем'єр-міністра Ізраїлю Беньямін та Нетаньяху звинуватили у корупції. Генеральна прокуратура закидає йому шахрайство, зловживання довірою і хабарництво. Зокрема, одержання дорогих подарунків від бізнесменів в обмін на лобіювання їхніх інтересів. За словами адвокатів, глава уряду всі правопорушення заперечує. Це перший випадок в історії Ізраїлю, коли прем'єр-міністрові висунули звинувачення. Ми свідки спроби влаштувати державний переворот проти чинного прем'єр-міністра. Все це базується на фальсифікаціях і упередженій роботі прокуратури. Я не дозволю їм святкувати перемогу. Я продовжу керувати країною за законом та з усією відповідальністю, відданістю і турботою про безпеку і майбутнє всіх нас. У Британії визначили слово року. За версією редакторів, це «climate emergency», що в перекладі означає «надзвичайна кліматична ситуація». Про це повідомили на офіційній сторінці Оксфордського словника у Твіттері. Цей вислів обрали мовознавці саме через різке зростання його популярності. Цьогоріч цей термін вживали у 100 разів частіше порівняно з попереднім. Прикриття для невидимки. Канадські науковці розробили матеріал, який заломлює промені світла навколо об'єкта і робить його невидимим. Винахід дуже легкий і не потребує джерела енергії. Його планують застосовувати у війську. Наприклад, за допомогою такого матеріалу можна сховати солдата чи танк. Помітити таких замаскованих можна лише на відстані кількох метрів. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.